Я в поселке живу там, да, де начало війни було. Пан Віктор живе в селищі Семенівка, що біля Слов'янська. Там трохи більше року тому йшли запеклі бої. Третина будинків тоді, каже, просто зникла з лиця землі. Однак зараз там, як і у самому місті, все більш-менш спокійно. Машини тут снаряди возять день і ніч. Що там по трасі, що тут техніку везуть. Ну, добре, що не стріляють цей раз. І, ну, жити дуже тяжело. Ціни бешені. А жить як? А от ще повищення тарифів, що буде? Це буде труба. Я не знаю, правительству треба думати, а не набивати свої кармани. Окрім солдатів із автоматами, які патрулюють місто, та військової бази, що розташувалася в одному з гуртожитків, про війну тут уже нічого не нагадує. Люди живуть за звичним розкладом. Пані Лариса заробляє копійчину, продаючи фрукти та овочі з власного городу. Тихенько, щоб ніхто поряд не почув, зізнається. Є позитив у тому, що їм довелося відчути на собі жахіття збройного протистояння. Багатьом це, каже, пішло на користь. Много було, да, більшість. Людей то злые, все вечно не хватает им что-то вечно. А вот сейчас они ценят, говорят, вот как после, когда бомбили, говорят, что, как сказать, ну хорошо, когда было тихо, спокойно, мирно жили, говорит, и начали что-то ценить. Все. А це Слов'янський курорт, частина регіонального ландшафтного парку, один із найстаріших бальнеогрязевих курортів України, який функціонує вже більше сторіччя. Зараз тут малолюдно. Якщо раніше на березі Солоного озера яблуку ніде було впасти, лікуватися грязь. Ми їхали зі всієї України, то зараз серед відпочивальників лише мешканці Донеччини та Луганщини. Вже встигли грязьову ванну прийняти? Ну так, да, трошечки це саме. Ну, якесь облегчення йде для організму. Этот. Как, для мене це більше такий відпочинок, як говориться, віддохнути і немножечко подлечитися. Ну, просто по цим, як... По разговорам, вот сколько. Я ни разу, это я первый раз тут в Славянске приехал. Мы просто переехали предприятие в Краматорск, Донецк. Из Донецка, да? Да. То есть вы жили в Донецке, теперь переехали. Ну да, предприятие, да, приехало. По работе, да? Да, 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 да. Много сейчас этих, ну, людей со Славянска, местные сейчас. Озеро это славится давно, соленое. Грязи там лечебные, люди мажут и ноги, и руки мажут, и тело мажут. Все довольны, мало что-то людей. Люди, що то люди, ну без роботи люди залишилися, з роботою тяжеловато. Однак пані Наталія, яка виживає за рахунок відпочивальників, на долю не нарікає. І з Божою допомогою, каже, все переживемо. Головне, аби всі разом, аби всередині країни люди знайшли спільну мову. Україна ж повинна бути Україною. Ну, хто знає, мені хочеться, щоб був вже мир на землі, щоб мир і процвітання було, щоб це вже все прекратилося, що діється в нас. Життя вирує. Згадки про війну у рідному місті з часом марніють, стають чорнобілими. Однак більшість мешканців Слов'янська поспішають повернутися до домівок за світло. Кажуть про всяк випадок. Юлія Мельниченко, спеціально для новин 9 каналу.